Рівень комфорту при проходженні митних і прикордонних формальностей є свого роду візитівкою держави і багато в чому формує попередню думку громадян, що перетинають кордон, про рівень соціально-економічного розвитку країни, компетентності та культури представників державних органів. Разом з тим, основним завданням всіх контролюючих органів на кордоні є захист економічних інтересів, безпеки держави і припинення протизаконних дій з боку суб'єктів транскордонного переміщення. Функціональність нового комплексу і його інфраструктура мають всі умови для забезпечення балансу таких основних складових, як необхідний рівень контролю і достатній ступінь комфорту при перетині кордону. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, самый эффективный способ сближения народов – это непосредственное общение. Я думаю, что вот такой шаг, серьезный весомый шаг сегодня сделан со стороны Российской Федерации. Уверен, что те коллеги, которые будут здесь работать на этом пункте пропуска, будут внимательны к людям, обеспечат грузооборот, обеспечат внешнеэкономические связи между нашими странами. Пункт пропуску Новоазовськ-Весело-Вознесенка забезпечує найважливіший напрям від південної частини України з міжнародної автомагістралі Одеса, Ростов-на-Дону і далі на Краснодарський і Ставропольський край Росії. Таке розташування активно використовується громадянами, представниками бізнесу та перевізниками як найбільш вигідний курортний маршрут, а також маршрут для здійснення транзитних та експортно-імпортних операцій. У зв'язку з цим обсяги пасажиру та вантажопотоків зростають, що неминуче відбувається на пропускній спроможності пункту пропуску. Хочу отметить, что наше сотрудничество с Южным таможенным управлением, Таганрогской таможней, оно идет независимо от запуска пункта пропуска, круглогодичное, круглосуточное. Я надеюсь, что те результаты, которые мы имеем, чувствуют граждане, которые пересекают границу. А этот новый пункт пропуска позволит нам полностью синхронизировать наши действия. И пункты пропуска, я думаю, будут работать с наибольшим эффектом. Значне збільшення смуг руху дозволить істотно збільшити пропускну спроможність пункту пропуску, що є особливо актуальним в умовах зростання кількості пасажирів і вантажів, пікові значення якого прогнозуються на період проведення фінальної частини Євро-2012 та наступний період відпусток. Во-первых, все эти годы в нашем пункте пропуска было 6 полос движения, и сейчас их видно, а на российском пункте пропуска было всего 2 полосы. Сейчас там уже многополосное движение, 8 полос и еще 2 резервные. Как раз вот сейчас, в связи с введением многополосности движения на российской стороне, у нас будет полная синхронизация. Кроме этого, в таможенной службе Украины соблюдаются часовые нормативы, временные нормативы. Их нет в Российской Федерации, там свое законодательство, они исполняют свои нормативные документы. Наши временные нормативы заключаются в том, что легковая машина проходит таможенный контроль по времени до 10 минут. Если не требуется какого-то тщательного досмотра, но это минимальный процент, который мы уже выявляем, какие-то риски и те машины, или те грузы граждан, которые мы должны досмотреть. Все остальные беспрепятственно пересекают границу, легковые автомобили. По грузовым автомобилям максимальное время досмотра оформления пункта пропуска до 2 часов. Среднее время 40 минут. Поэтому как раз вот запуск нового пункта пропуска с российской стороны позволит нам обеспечить такую планомерную работу. Введення в експлуатацію нового митного терміналу є дуже своєчасною і важливою подією, яка дозволить синхронізувати роботу пункту пропуску з українською та російською сторін. Кіра Думська, Перший муніципальний.